Розділ дванадцятий Смерть у пустищі. Мені перехопило подих, і хвилину чи дві я сидів, не наважуючись повірити власним вухам. Потім до мене повернувся дар мови, і я відчув, як неймовірний тягар відповідальності ніби миттю зник. З моєї душі. Цей холодний, уїдливий, іронічний голос міг належати лише одній однісінькій в усьому світі людині. Холмсе. вигукнув я. Холмсе. Виходьте, сказав він. І будь ласка, обережно з револьвером. Нахилившись під кривим одвірком. Я вийшов і побачив його. Холмс сидів на камені, і його сірі очі весело заблищали, коли він зупинив погляд на моїй здивованій фізіономії. Він схуд і змарнів, але вигляд у нього був бадьорий і впевнений, обличчя з тонкими рисами обвітрене і бронзове від сонця. Одягнутий у твідовий костюм і кепі. Холмс нічим не відрізнявся від звичайнісіньких туристів, що забивалися у пустищ. Більше того, він примудрився не зрадити властиву йому котячу пристрасть до охайності. Підборіддя в нього було гладенько виголено, а сорочка сяяла чистотою так, ніби він перебував на Бейкер стріт. Ще нікого, ніколи в житті я не був більш радий бачити, сказав я, міцно тиснучи йому руку. І більш здивовані, геш? Не можу цього заперечити. Але запевняю здивувалися не тільки ви. Я й не уявляв, що ви знайшли мою випадкову схованку і ще менше підозрював, що ви сидите у халупі, поки не опинився за двадцять кроків від дверей. А, мабуть, побачили мої сліди. Ні, Уотсоне. Боюсь, мені не під силу розпізнати ваші сліди серед безлічі інших, що існують на світі. Якщо коли небудь у вас виникне серйозне бажання піддурити мене, то ви повинні поміняти тютюнову крамницю, бо як тільки я побачу недопалок сигарети з маркою Бредлі Оксфорд Стріт, то зразу ж здогадуюся, що десь поблизу мій друг Уотсон. Он він, той недопалок, лежить біля стежки. Ви, безперечно, пожбурили його геть тієї самої миті, коли кинулися у порожню халупу. Саме так. Отже ж, помилитися я не міг. І, знаючи вашу неймовірну впертість, ні на хвилину не засумнівався в тому, що ви сидите в засідці з револьвером на похваті і чекаєте, коли повернеться мешканець цієї халупи. Отже. Ви Справді подумали, що злочинець? Це я? Я не знав, хто тут є, тому і вирішив з'ясувати це. Чудово, отсене. А як вам вдалося знайти, де я ховаюсь? Мабуть, ви побачили мене під час погоні за каторжником, коли я був такий необережний, що дозволив собі постовбичити на тлі місяця. Так, саме тоді я вас і побачив. І напевно обнишпорили всі халупи, поки не набрели на цю. Ні. Бачили вашого хлопчину. І це підказало мені, де вас шукати. І побачив його, звичайно, старий джентльмен з підзорною трубою. Коли я вперше помітив відблиски сонця на її лінзі, то й не зрозумів був, що то таке. Холмс підвівся і зазирнув у хатину. Ого, бачу, карта уже встиг принести трохи харчів. А це що за папірець? Ого. Отже, ви їздили у кумбі трейсі, так? Їздив? Побачитися з місіс Лаурою Лайнс? Саме так. Це непогано. Наші пошуки йшли, очевидно, паралельними шляхами, і коли ми складемо здобуті відомості докупи то, сподіваюсь, матимемо цілковите уявлення про цю справу. Що ж, я страшенно радий, що ви тут, бо, признаюся, всю цю відповідальність разом з таємничістю мої нерви починають не витримувати. Але як, скажіть на божу милість, ви тут опинилися, і що робите? Я вважав, що ви на Бейкер стріт розплутуєте ту справу про шантаж. Цього я і хотів, щоб ви так вважали. Отже, ви використовуєте мене в своїх інтересах, і в той же час не довіряєте мені, розчаровано сказав я. А я гадав, Холмсе, що заслужив на краще ставлення з вашого боку. Дорогий друже, і в цій справі, як і в багатьох інших, ваша допомога для мене була неоціненною. І я прошу у вас пробачення, якщо вам здається, ніби я вас у чомусь обдурив. Правду кажучи, я пішов на це частково заради вас же самого, а привело мене сюди відчуття, що вам загрожує небезпека, отож я й вирішив особисто дослідити цю справу. Якби я був разом з сером Генрі і вами, то можу вас запевнити, що моя точка зору нічим не відрізнялася б від вашої, а моя присутність змусила б наших дуже страшних противників бути насторожі. А так я мав можливість відвідувати які завгодно місця. Чого був би позбавлений, якби жив у Баскривільському замку. Отож я й досі залишаюся в цій справі невідомою силою, готовою лягти в критичну мить на шальку терезів усією своєю вагою. Але навіщо тримати мене в темряві? Бо якби ви знали, що я тут, це нам нічим би не допомогло і могло б, очевидно, призвести тільки до того, що мене виявили б. Вам, мабуть. Закортіло б розповісти мені про деякі події або з властивої вам доброти принести щонебудь для полегшення мого існування чи зробити щось подібне, а це означало б іти на непотрібний ризик. Я привіз сюди картрейта. Ви, звичайно, пам'ятаєте хлопчину з транспортної контори, і він дбав про мої скромні потреби, тобто про шматок хліба і чистий комірець. Чого ще людині треба? До того ж він, це зайва пара очей на двох дуже прудких ногах. І те і те виявилося неоціненним. Отже, всі мої звіти пропали марно. Голос у мене аж затремтів, коли я згадав, з якою старанністю й гордістю їх писав. Холмс видобув з кишені пачку листів. Ось вони, ваші звіти, дорогий друже, і запевняю, їх зачитано мало не до дірок. Я так добре про все домовився, що вони потрапляли до мене із затримкою всього на один день. Особливо я повинен похвалити вас за розум і за попадливість, виявлені вами у такій надзвичайно важкій справі. Я все ще трохи сердився, що мене обдурено, але теплі слова Холмса розвіяли мою досаду. До того ж, у глибині душі я відчував, що він має підстави так говорити і Що для досягнення нашої мети мені справді не слід було знати про його перебування в пустищі. Оце вже краще, мовив Холмс, дивлячись на моє повеселіле обличчя. А тепер розкажіть про наслідки візиту до місіс Лауре Лайонс». Мені не важко було здогадатися, ви їздили саме до неї. Бо тепер я вже зрозумів, що це єдина особа у кумбі трейсі, яка може прислужитися нам у нашій справі. Запевняю, якби ви не поїхали туди сьогодні, то я найімовірніше, подався б туди завтра. Сонце зайшло. Над пустищем почали густішати сутінки, повітря зробилося холодним, і ми, щоб зігрітися, сховалися в халупі. Сидячи у напівтемряві поряд з Холмсом, я розказав йому про розмову з місіс Лаурою Лайонс. Моя розповідь так його зацікавила, що окремі її частини мені довелося повторювати двічі. Все це надзвичайно важливо, сказав він, коли я закінчив. Тепер заповнюються прогалина, яку я ніяк не міг подолати в цій неймовірно складній справі. Вам, певно, відомо про інтимні стосунки між цією дамою і Степлтоном? Ні, про інтимні стосунки я нічого не знаю. Щодо характеру цих стосунків не може бути ніяких сумнівів. Вони зустрічаються, листуються, між ними взагалі встановилося цілковите взаєморозуміння так от. Це дає нам у руки могутню зброю. Якби я тільки зміг скористатися з неї, щоб відірвати від нього його дружину. Його дружину? Зараз я поділюся з вами деякою інформацією, навзамін почутою від вас. Леді, яку знають тут як міс Степлтон, насправді є його дружиною. Боже мій Холмсе. Ви впевнені в цьому? Тоді, як же він дозволив, щоб сер Генрі закохався в неї? Те, що сер Генрі в неї закохався, не може зашкодити нікому, крім самого сира Генрі. Степлтон, як ви тільки що зауважили, особливо подбав про те, щоб сер Генрі не домігся її. Повторюю, ця леді дружина Степлтона, а не його сестра. Але навіщо потрібний такий хитрий обман? А ось навіщо? Степлтон передбачив, що вона буде набагато йому корисніша в ролі вільної жінки. Всі мої підсвідомі здогади, всі мої невиразні підозри набрали раптом чітких обрисів і зосередились навколо натураліста. У цьому байдужому, безбарному чоловікові у солом'яному брелі із сачком я побачив щось жахливе. Це була істота, наділена безмежним терпінням і хитрістю, з усміхненим обличчям і жорстоким серцем. Отже, це і є наш ворог, це він стежив за нами в Лондоні. Саме так я й розгадав цю загадку. А попередження воно надійшло від неї? «А вже ж від неї. В мороті, що так довго оточував мене, вималювалися обриси якоїсь страхітливої підлоти. Але чи впевнені ви в цьому Холмсе? Звідки ви дізналися, що ця жінка дружина Степлтона? А звідти? Коли Степлтон зустрівся з вами вперше, він настільки забувся, що розповів вам шматок своєї справжньої біографії. Мені здається, він стих безліч разів пошкодувати про це. Так, колись у нього справді була школа на півночі Англії. І не маєш нічого легшого, ніж знайти директора школи. Для цього існують шкільні агентства, з допомогою яких можна встановити особу всякого, хто мав стосунок до цієї професії. Я навів довідки, і виявилося, що в одній школі відбулися просто жахливі події, і що чоловік, якому вона належала, прізвище в нього було інше. Утік разом із своєю дружиною. Прикмети цих людей цілком збіглися з прикметами Степлтонів, а коли я дізнався, що він захоплювався ентомологією, всі мої сумніви остаточно розвіялися. Темрява, що огортала мене, почала потроху світлішати, проте багато що ще ховалося у тіні. Якщо ця жінка справді його дружина, то до чого тут місіс Лаура Лайонс?» – спитав я. Це один з тих пунктів, на які ви пролили світло своїми пошуками. Після вашої розмови з цією дамою ситуація стала набагато зрозумілішою. Я раніше не знав, що місіс Лаура Лайонс збирається розлучитися із своїм чоловіком, якщо це так. То маючи Степлтона за неодруженого, вона, очевидно, розраховує піти за нього заміж. А що буде, коли вона зрозуміє свою помилку? Ну, Тоді вона може неабияк стати нам у пригоді. Завтра ми обидва, і це наш найперший обов'язок повинні побачитися з нею. Чи не здається вам, Отсоне, що ви надто надовго покинули свого підопічного? Ваше місце у Баскервільському замку. На заході згасли останні червоні спалахи, і на пустище опустилася ніч. На фіолетовому небі мерехтіло кілька ледь помітних зірок. І останнє запитання, Холмсе, сказав я, підводячись, нам не треба нічого приховувати один від одного. Що все це означає? Що йому потрібно. Холмс відповів, притишивши голос. Йому потрібно вбивство, Уотсоне, витончене, заздалегідь обмірковане навмисне вбивство. Не розпитуйте мене про подробиці, він ось ось потрапить у мої сіті, хоч уже встиг оплутати сера Генрі своїми. З вашою допомогою він уже майже у мене в руках. Нам тепер загрожує тільки одна небезпека. Він може завдати удару раніше від нас. Ще один день, найбільше два, і я завершу необхідну роботу, а до того пильнуйте свого підопічного. Пильнуйте так, як любляча мати пильнує хвору дитину. Ваша сьогоднішня відсутність у Баскервільському замку цілком себе виправдала. А проте я хотів би, щоб ви не відходили від сера Генрі і на крок. Слухайте. Моторошний зойк, довгий зойк жаху і болю розітнув тишу пустища. Від цього страхітливого крику у мене аж кров у жилах похолола. О Боже. видихнув я. Що це таке? Ну, що це? Холмс схопився з місця, і його темна атлетична постать вималювалася в отворі дверей. Він зупинився там. Сутуливши плечі, витягнувши голову вперед і напружено вдивляючись у темряву, Тихше. прошепотів він, Тихше. Цей крик гучний і несамовитий, долинув до нас звіддаля, з похмурої рівнини. Аж усін почувся ближче, став ще гучнішим і благальнішим. Де це? Пошепки спитав Холмс, і з того, як у нього зірвався голос, я зрозумів, що й він, людина з залізними нервами, приголомшений до глибини душі. Де це кричать Отсоне? Здається, там, показав я рукою у темряву. Ні, ось там болісний крик знову розітнув нічну тишу. Цього разу ще гучніше і ближче, і до нього долучився якийсь новий звук глухе, притишене гарчання, досить мелодійне і водночас загрозливе. Воно лунало то дужче, то слабше, нагадуючи безперервний гомін моря. Це собака. вигукнув Холмс. Ану, отцоне. Біжімо туди. Боже миле, аби тільки встигнути. Він швидко побіг у пустище, я кинувся слідом за ним, не відстаючи й на крок. І раптом, десь близько, просто попереду нас, за уламками скель, розлігся останній розпачливий зойк, за ним почувся глухий звук падіння чогось важкого. Ми зупинилися, прислухаючись. Але більше ніщо не порушувало безгоміння тихої ночі. Я побачив, як Холмс, немов знавіснілий, схопився за голову. Потім тупнув ногою він випередив нас, Отсу, ми спізнились. Ні ні, ні ні, Холмсе, цього не може бути. Дурний я що зволікав, а ви, Вотсоне. Можете подивитися, чим закінчилося ваше нехтування своїм обов'язком. Але богом присягаюся, якщо трапилося найгірше, ми йому відплатимо. Ми кинулися бігти на осліп у темряві туди, звідки почувся цей жахливий звук, наштовхуючись на волони, продираючись крізь кущі дроку, силу видираючись на схили горбів і збігаючи ними вниз. На кожному підвищенні Холмс. Пильно озирався навколо, але пустище тонуло у морці, і на його похмурому просторі непомітно було ніякого руху. Ви що небудь бачите? А нічогісінько. Але стривайте, що це? До нас долинув притишений стогін. Ось він почувся знову, ліворуч від нас. Пасмо скель з того боку закінчувалося прямовисною. Стіною, що височіла над осипаним камінням схилом, і на тому схилі ми побачили щось темне, неправильної форми. Коли ми підбігли ближче, темний предмет набрав чіткіших обрисів це була людина, вона лежала долі лиць, підвернувши під якимось жахливим кутом голову. Підвівши плечі і випнувши спину так, наче робила сальто. Поза ця була вкрай безглузда, і тому у першу мить я не зрозумів, що чув уже передсмертний стоїн. Ні шереху, ні звуку не доходило до нас від темної постаті, над якою ми схилились, Олмус. Доторкнувся до тіла, скрикнув від жаху і відсмикнув руку. Вогник сірника, якого він витер, освітив його закривавлені пальці і страшну калюжу, що повільно розпливалася під розбитим черепом жертви. І ще сірник висвітив таке, від чого серця в нас завмерли. Перед нами лежало мертве тіло. Сера Генрі Баскервіля. Ще пак. Адже ні я, ні Холмс не могли забути незвичайний червонястий твідовий костюм Генрі Баскервіля, той самий, в якому він вперше завітав до нас на Бейкер-стріт. Ми тільки на мить побачили цей костюм, а потім сірник спалахнув востаннє. І згас так само, як у наших серцях, згасла надія. Холмс застогнав, і навіть у темряві стало видно, як зблідло його обличчя. Негідник, Негідник!» – вигукнув я, стискаючи кулаки. Голце, я ніколи собі не пробачу, щоб покинув його напризволяще. Я завинив ще більше, отсуне. Аби остаточно підготувати цю справу цілком її завершити. Я знехтував життям свого клієнта це найтяжчий удар за всю мою практику. Але хіба я міг знати, хіба міг знати, що, незважаючи на всі мої застереження, він, ризикуючи життям, піде сам один у пустище? Подумати тільки, ми чули його крик, Боже мій, який крик. І не змогли врятувати сера Генрі. Де цей клятий пся Юра, що призвів його до смерті? Може, ховається тут, серед скель? А де Степлтон? Він відповість за це. Так, обов'язково відповість. сказав Холмс. Я подбаю про це. І дядька, і племінника вбито. Один помер від страху, коли побачив звіра, на його думку, істоту надприродну, Другий знайшов свій кінець, рятуючись втечею. Але тепер нам треба довести, що між цим чоловіком і звіром існує зв'язок, спираючись на те, що ми чули, неможливо навіть твердити про існування якогось собаки, оскільки, очевидно, сер Генрі просто впав і вбився. Але присягаюся небом. Хоч би який хитрий був цей чоловік, не пізніше, як завтра, він буде у мене в руках. Приголомшені раптовим. І непоправним нещастям, яке означало, що всі наші довготривалі і важкі зусилля закінчилися вкрай жалюгідно, ми стояли з кам'янілими серцями по обидва боки знівеченого тіла. Потім, коли зійшов місяць, видалися на вершину скелі, з якої впав наш бідолашний друг і звідти оглянули похмуре пустище. Одна половина його сріблилася у місячному сяйві, друга тонула у мороці. Вдалині, за кілька миль від нас, у напрямку грімпена, рівно світився жовтавий вогник. Він міг горіти лише в самотній оселі Степлтонів. Люто лайнувшись, я погрозив у той бік кулаком. Чому б нам не схопити його зараз же? Справу ще не завершено, а він, хлопець обачливий, хитрий, як ніхто в світі. Не має значення, що саме ми знаємо, має значення лише те, що ми здатні довести. Один хибний крок, і негідник може ухилитися від нашого удару. Що ж нам придумати? На завтра клопоту у нас скільки завгодно, а сьогодні. Ми можемо тільки зробити нашому бідолашному другу останню послугу. Ми обидва спустилися стрімким схилом і наблизилися до безформної чорної купи, що лежала на посрібленому місяцем камінні. Серці мені шпигонуло, коли я подивився на це скарлючене агонією тіло. На очі набігли сльози. Доведеться послати по допомогу Холмсе. Самі ми не донесемо його до Баскервільського замку. Боже мій Холмсе, чи ви збожеволіли? Холмс скрикнув і нахилився над тілом сера Генрі і раптом почав пританцьовувати, сміючись і тиснучи мені руку. Невже це мій суворий, завжди стриманий друг, та в ньому ж стільки прихованого вогню? Борода. Борода. У цього чоловіка борода. Борода? Це не баронет. Це Це мій сусід, каторжник. З гарячковим поспіхом ми перевернули тіло, закривавлена борода тепер стирчала вгору, показуючи на ясний холодний місяць. Сумнівів бути не могло. Такий же низький лоб глибоко запалі, як у мавпи, очі. Це було те саме обличчя, що визирнуло з за скелі у світлі свічки, обличчя Селдена, злочинця. Я миттю все зрозумів. Я згадав, як баронет казав мені, що подарував свій старий одяг Беррімору. Беррімор віддав його Селденові, щоб допомогти тому втекти. Черевики, сорочка, кепі, все це колись належало серу Генрі. Так, трагедія залишалася трагедією, але за законами своєї країни Селден принаймні заслуговував на смерть. З радісним серцем, вдячний долі за те, що не сталося найгіршого, я пояснив Холмсу, в чому справа. Отже, причина смерті, бідолахи, одяг, мовив він. Цілком зрозуміло, що собацюру пустили посліду, давши понюхати якусь із речей сера Генрі, наймовірніше, черевик, що зник в готелі. От він і погнався за цим чоловіком. Проте мене дуже дивує одне яким чином, Селден побачив в темряві, що за ним женеться собака? Він його почув. Собачі гавкіт у пустищі. Не міг нажахати цього загартованого і відважного чоловіка настільки, щоб він почав репетувати на гвалт, ризикуючи, що його зловлять. Якщо судити з його зойків, він біг досить довго після того, як зрозумів, що собацюра за ним женеться. Як він про це здогадався, а для мене Холмса більша таємниця в іншому чому цей пес, припускаючи, що наші здогади правильні, я нічого не припускаю. Добре. Чому собаку випущено саме сьогодні, пізно ввечері? Не думаю, що він завжди бігає так вільно. Степлтон не відпустив би собаку, якби не мав підстав вважати, що сер Генрі теж буде в пустищі. Моя загадка набагато складніша, за вашу, Отсоне, бо на вашому скоро дістанемо відповідь, а моя може назавжди лишитися нерозгаданою. А тепер давайте вирішимо, що нам робити з тілом цього нещасного. Не можемо ж ми покинути його тут лисицям і воронам. Мабуть, треба покласти його в одну з цих халуп, поки ми не зв'яжемося з поліцією. Правильно, вдвох ми його туди як-небудь донесемо. Ого, що це, Вотсоне? Невже це він сам власною персоною? Ну й дива, яке зухвальство. Ні слова про наші підозри, ні слова, бо інакше всі мої плани буде зруйновано. З пустища до нас наближалася людина. Я побачив тьмяний вогник сигари. Місяць світив яскраво, і я зразу впізнав вертку, рухливу постать і швидку ходу натураліста. Помітивши нас, він зупинився, потім знову рушив уперед. Докторе Отсене. Невже це ви? Аж ніяк не чекав зустріти вас в пустищі вночі. Але Боже, мій що це? Що трапилося? Не може бути, невже це сир Генрі? Степлтон пробіг повз мене і нахилився над мертвим тілом. Я почув, як він різко вдихнув повітря. Сигара випала у нього з пальців. Хто це?» Хто це? спитав він, затинаючись. «Селден». Каторжник, що втік з Прінстаунської тюрми. Степлтон повернув до нас бліде, як умерця обличчя, ціною величезних зусиль, приховавши своє здивування і розчарування, він пильно подивився спочатку на Холмса, потім на мене. Ось тобі і маєш? Жахлива подія. Як же це сталося? Здається, впав з цієї скелі. І скрутив собі в'язи. Ми з другом прогулювалися і почули крик. Я теж почув крик, він і витягнув мене з дому. Я переживав за сера Генрі. А чому саме за сера Генрі? не стримався я. Тому, що він мав зайти до нас сьогодні, але не зайшов, і це природно дуже мене здивувало. Коли ж я почув пустищі крик, то занепокоївся чи не загрожує йому небезпека? До речі, його очі перескочили з мене на Холмса. Крім крику, ви нічого не чули? Ні, відказав Холмс. А ви? Теж ні. Тоді навіщо ви питаєте про це? Ну хіба ви не знаєте, які історії розповідають тотешні селяни про привід якогось собаки і таке інше? Подейкують, ніби він бігає ночами у пустищі. От я й поцікавився, чи не чули ви його сьогодні? Ні, ми нічого такого не чули, відповів я. А, а як, на вашу думку, загинув цей бідолаха? Я впевнений, що від хвилювань і постійного страху бути спійманим, у нього помитився розум. Мабуть, у нападі божевілля. Він бігав по пустищу, випадково впав тут зі скелі і скрутив собі в'язи. Так, так, це найбільш вірогідне пояснення, сказав Степлтон, і зітхнув, як мені здалося, з явним полегшенням. А що ви про це думаєте, містере Шерлоку Холмсе? Мій друг вклонився, віддаючи Степлтонові належне. А ви дуже догадливі. Ми чекаємо вас відтоді, як сюди приїхав доктор Уотсон, і ви прибули вчасно, стали свідком трагедії. Воно і справді так. Але я не маю сумнівів, що мій друг дасть цій пригоді правильне пояснення, а я, я поїду завтра у Лондон з неприємною згадкою. Як? Ви повертаєтеся завтра? Так, маю такий намір. Сподіваюсь, ваш візит сюди пролє світло на події, які завели нас у глухий кут. Холмс знизав плечима. Не завжди можна досягти успіху, на який сподіваєшся. Досліднику потрібні не легенди й чутки, а факти. Щось нічого з цією справою у мене не виходить. Мій друг говорив найщирішим і найнезацікавленішим тоном. Степлтон. Все ще не зводив з нього погляду. Потім він звернувся до мене. Я, охоче, запропонував би віднести бідолаху до нас, але це так налякає сестру, що, мабуть, не варто цього робити. Якщо ми чимось прикриємо йому обличчя, то до ранку з ним нічого не трапиться. Так і було зроблено. Відхиливши гостинне запрошення Степлтона завітати до нього, ми з Холмсом рушили до замку Баскервілів, Давши натуралісту можливість повертатися додому самому. Пройшовши трохи і озирнувшись назад, ми побачили його постать, що рухалася безкраїм пустищем, і самотню чорну пляму, що залишилась на посрібленому місячним сяєвом схилі. То лежала людина, яка загинула такою жахливою смертю.